замінив свого співвітчизника, який спочатку повинен був зустрітися з Геннадієм Головкіним. Геннадія Головкіна. Хто бачив, погодиться, що це один з найталановитіших боксерів у конюшні Юніверсума. 21 рік Ентоні Грінджу, 73 кілограми 100 грамів на зважуванні, 1,82 м в нього зріст, 16 поєдинків провів, 13 виграв, 5 з яких достроково. Ну і дві поразки, одна нічия цього боксера. Ну, що цікаво, останній свій бій він програв розділеним рішенням суддів Деріку Едвардсу. Тепер послужний список казаха Головкіна. 27 років, 72 кілограми, 300 грамів на зважуванні, 1,78 м. В нього зріст. 15 поєдинків, в усіх отримана перемога, причому 12 разів він закінчував поєдинки достроково. Справжній нокаутер, справжня машина для вбивства. У всякому випадку він так виглядав у попередніх поєдинках. Магомед Шабуров, колишній боксер, тренує Головкіна. Манфред Кюхлер, відомий рефері у Німеччині, буде обслуговувати цей бій. Anthony, Gennady, I gave all my instructions to you already in the dressing room. I expect a clean fight. Listen to my orders all the time. Touch gloves now and after the fight. Good luck to both of you. Обом побажав успіху, як завжди, рефері. Ну, подивимося, на що здатний це Грінідж. Не такий він все ж таки небезпечний, як Тревіс Сімс, якого спочатку повинні були привезти для Головкіна. Але у будь-якому випадку в нього непоганий послужний список. І є в нього перемоги над більш-менш серйозними супротивниками. Ось так активно починається перший раунд. Зовсім не боїться американець Головкіна, це вже цікаво. Прізвисько, до речі, у Грінджа Айс, крижаний. Перше приїхав Грінідж в Німеччину, взагалі перше виступає поза межами своєї батьківщини. Ну, зараз проходить декілька серйозних, потужних ударів від Головкіна, і вже змушений клінчувати Ентоні. Так він почав дуже активно, а ось зараз вже його покарав казах і починає активно пробувати і шукати дірки. Так, вимушений нокдаун, подумав і вийшов перепочити Ентоні Грінідж. Ось вам і Геннадій Головкін, як вам це подобається.
у боковий. Як це прораховує, як це чітко робить Геннадій. Ну, ось я вам казав, що це один з найталановитіших боксерів. Знову сам іде і бере, так би мовити, коліно американець. Сам іде у нокдаун. Так, знову відпочив. Достатньо розкритий цей Ентоні Гринич. Так не можна боксувати проти Головкіна. Це вже зрозуміло. Дуже швидко пристосувався до американця Гена. І вже видно, що цей бій довго не буде тривати. Ну, тепер зрозуміло, чому керівництво Юніверсуму пообіцяло в разі перемоги першу сходинку рейтингу, з якої вони готові убрати свого ж Себастіна Збіка. Ну, знаєте, я ось зараз дивлюсь на те, як проводить цей бій Головкін. Для середньої ваги це найперспективніший боксер. Це загроза для усіх чемпіонів. Знаю, що він ще повинен досвід, але вже він виглядає непогано. Лише минув один раунд, перший раунд, і вже скільки ми цікавих атак побачили. Ну, знову таки, як і на початку поєдинку, активно починає другий раунд Ентоні Грінідж. Застосовує свій джеб. Так, Головкін також трошки пропускає. Зрозуміло. Але нічого такого небезпечного він ще не пропустив. Скільки важка рука у казаха. Видно, що якщо влучає, це на справжня бомба від нього. Дуже-дуже мені імпонує цей боксер. Насправді дуже цікаво дивитися за тим, як він проводить свої поєдинки, як він обирає шляхи своїх атак під різними кутами, дуже різноманітно, як він прилаштовується до суперника. А ось що вміє у нас американець. Теж непогано, хоч і в блок, але достатньо агресивно і потужно це виглядало. Щось таки вміє, зрозумів, що поступається Ентоні в багатьох компонентах. Але все ж таки він не хоче так просто здаватися. Максимально використовує всі свої можливості американець. Навіть ризикуючи, пропускаючи удари, все одно намагається довести свою атаку. Ми сьогодні побачимось ще у дії чемпіона у цій ваговій категорії за весь WBA Фелікса Штурма. І ось ми можемо порівняти за якістю боксу від Геннадія Головкіна і за тим боксом, який демонструє Фелікс Штурм. Штурм також чудовий боксер, рухливий, з чудовим захистом, дуже швидкий, технічний. Але у видовищності, у тому, як він проводить свої атаки, він однозначно поступається вже зараз Геннадію Головкіну. Ice, you can't use the jab. You got to use the jab.
ти повинен використовувати джеб. Anytime the guy box, anytime the guy punch, he drop his left hand. Anytime he jab. Cover this nostril. Спільність на повтори. Як потужно атакує Антоні Грініч, на відміну від Головкіна, американець б'є навмання. Просто заради того, щоб забити. Ти запалічи, та-та-та. Туда його. І чуть длинше бій. Боковий длинше бій. Так. Окей? Ринг, раунд три. Не так багато настанов у куті Геннадія Головкіна. В принципі, і так все вірно робить казах. Бачимо, який чудовий в нього відбив. Бачить удари супротивника, одразу відбиває. Вже повище тримає руки американець. Ми бачимо, декілька разів на початку поєдинку він пропустив лівий боковий. Вже намагається швидше повертати руки на місце, прикривати свою бідолашну голову, яка вже не пропускала. Достатньо жорсткий Ентоні Грінч, ось ми бачимо, хоча в нього не такий великий коефіцієнт до строкових перемог, лише 5 разів він перемагав достроково з 13 перемог. Але ми бачимо, може достатньо жорстко атакувати. Ну, в будь-якому разі вже зараз можна казати, що американець заслуговує на повагу. Те, як важко починався поєдинок для нього, він був на межі поразки ще на початку. Але як схитрив, сам вирішив піти у нокдаун, перепочити. Це йому вдалося, і ось бачимо, зараз намагається перехопити ініціативу. Знову таки, це не обдумано, просто б'є по поверхам. Але ж б'є, щось робить. Небезпека у його обличчі якась існує в будь-якому разі. Слухайте, що кажуть зі свого кута Ентоні Грінідж. Намагається все робити те, що йому кажуть. Непогано. Здвоєний такий є лівий боковий, голова, печінка. Цікавий раунд. Четвертий раунд почався у перерві, так цікаво показали керівництво Юніверсуму, Клауса Пітера Коля та інших. Вони з великою зацікавленістю дивляться за тим, як проводить цей поєдинок Геннадій Головкін. Вони вже зараз розуміють, який діамант вони мають. Ну, до речі, у цьому році закінчуються контракти Геннадія Головкіна з Юніверсумом. Стоп! Стоп! Після команди стоп пробив лівий боковий. Ентоні дещо отримав попередження за удари по нирках. В професіональному боксі, як ми знаємо, багато боксерів б'ють по нирках і їм не роблять за це зауваження, хоча це заборонено. Клаус Грізель зауваження робить.
знову кажуть американці, що він використовує свій джеб. Дійсно, джеб в нього не такий вже й поганий. Він поступається у всіх компонентах Головкіну, але якщо ти вийшов, то треба робити все, щоб конкурувати зі своїм супротивником. Зробити все, щоб перемогти. Дуже мені подобається ця жорсткість американця, коли в нього проходять атаки на середній дистанції по тулубу. Виглядає доволі потужно. От перед початком цього поєдинку я казав, що Тревіс Сімс безумовно більш серйозний опонент, ніж Ентоні Грінвіч. І в першому раунді здавалося, що так все легко буде для Головкіна. Ось зараз бачимо, трошки перебудувався боксер з Америки, тримається непогано. Зараз вже не так легко Головкіну точно влучити у суперника. Магомед Шабуров у перерві казав, спитав його, ну що, не можеш влучити. Генок сказав, так, важкувато. І тоді Шабуров сказав, попрацюй трошки легше, не так вкладайся в усі удари. All you gotta do is throw the right hand, left hook, you probably knock him out. He drops his left hand every time he jab. He ain't cut high behind his hand, he drops his jab every time he jab, he drops his left hand. So all you got to do is throw the right hand. Ти можеш його нокаутувати взагалі. Go back up, throw the right hand. Пробувай справа. When you throw the jab, pull back. When you pull back, throw the right hand, right with it. Come with the hook. We going. Jab. Бий справа. Ну, а те, що секундант каже, там ненормативна лексика, приблизно ти повинен нокаутувати цього хлопця. Так, розуміють американці, що тут їм не світить перемога за очками однозначно. Тому вони потребують перемогу достроково. Треба нокаутувати Головкіна. Тільки так вони зможуть перемогти. Серйозно налаштована команда американця. В будь-якому разі Крініч не приїхав до Німеччини відбути номер. Чудовий удар по печінці, якісно він пройшов, точно. Не одразу це зрозумів сам Грініч, як і буває у багатьох випадках. Підводиться Ентоні, але він вже показав, що він не зможе продовжувати. Ну як вам ця перемога? Так, чистий нокаут у виконанні Геннадія Головкіна, баді-панч. Важко було влучити у голову. Знайшов таки слабке місце американця Гена. Так, боляче. Печінка це боляче. Дивимось навіть на обличчя. Все чітко. Знову таки, ті, хто пропускав удари по печінці, знають, що це таке. Тому розуміють американця. Це дуже болючий удар, ще як він пройшов у Головкіна, чітко під лікоть. Туди, куди треба і коли треба. Дуже акцентовано і потужно. Для Шабуров написано. Відро не наше. Так, ну зрозуміло, що Ентоні Грінж дуже незадоволений тим, як він програв, але що поробиш? Він бився до кінця, робив все, що міг, ніяких претензій до нього немає. Дійсно, він дав бій Головкіну.
Але все ж таки Головкін боксер іншого рівня. Я б сказав, вже зараз це Anthony. Боксер чемпіонського рівня. Хтось там з глядачів вже викрикнув, що Гена чемпіон. Насправді, це майбутній чемпіон. Я в це вірю. Думаю, ви також. Meine Damen und Herren, liebe Boxsportfreunde, und hier das offizielle Urteil. Sieger durch K.O. in der fünften Runde nach 49 Sekunden. Чистий нокаут у п'ятому раунді. І Геннадій Головкін перемагає у своєму 16-му поєдинку. Тепер він перший номер рейтингу за версією WBO.